8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяк. Вітаю. Двоє українських військовослужбовців отримали поранення в районі проведення операції об'єднаних сил. Окупанти 21 раз прицільно відкривали вогонь по позиціях наших військ. При цьому противник 6 разів застосував озброєння, заборонене Мінськими угодами. Ворог гатив поблизу Авдіївки, Пісків, Мар'їнки, Павлополя, Гнутового та Лебединського. Біля Луганського опорні пункти наших військ накривали вогнем із мінометів 120-го калібру. Сьогодні зафіксовано вже 2 ворожих обстріли. Розвідка повідомляє про 3 знищених і 2 поранених бойовиків. Заплановані на окупованих територіях Донбасу так звані вибори незаконні та порушують мінські домовленості. Таку заяву в Нью-Йорку зробили 8 країн ЄС. Напередодні там відбулося засідання Радбезу ООН, присвячене ситуації на Донбасі. Перед ними з заявою виступили представники Британії, Франції, Нідерландів, Польщі, Швеції, Італії, Бельгії та Німеччини. Вони засудили призначені на 11 листопада так звані вибори на непідконтрольних Україні територіях та закликали Росію припинити допомагати сепаратистам. Країни наголосили на підтримці України і суверенітету, територіальної цілості. Росіяни ж навіть намагалися запросити на засідання представницю так званого Центрвиборчкому луганських бойовиків. Утім, члени Радбезу цю пропозицію відхилили. У Кривому Розі водій збив 3 пішоходів і зник з місця аварії. Бабуся і мама з візочком переходили дорогу зеброю. За попередньою інформацією, кілька машин зупинилися, щоб пропустити людей, а один автомобіль пішов на обгін. Водій перетнув подвійну суцільну, збив пішоходів і зник з місця аварії. Дитина не постраждала, от маму та бабусю госпіталізували з травмами середньої тяжкості. Синій Фіат оголосили у розшук. У Запоріжжі намагалися дати хабара співробітникові СБУ. 5 тисяч доларів житель Мелітополя привіз до обласного центру, сподіваючись уникнути кримінальної відповідальності за зберігання зброї, кількох автоматів, набоїв до них та гранат. Крім того, чоловік хотів повернути всі ці речові докази. Затримали зловмисника у центрі Запоріжжя, неподалік будівлі управління Служби безпеки, а ще вилучили в нього ж фальшиве посвідчення депутата однієї з селищних рад. Тепер псевдообранцеві доведеться відповідати за 2 статтями Кримінального кодексу – зберігання зброї та хабар співробітникові спецслужб. У Дніпрі на крадіжці вугілля піймали 5 чоловіків. Працювали вони за такою схемою, коли товарні потяги зупинялися на станціях Дніпропетровщини, з них мішками тягли вугілля. За словами правоохоронців, зловмисники знали, де саме стоятимуть вагони. За півроку поцупили понад 260 тонн та завдали залізниці збитків на понад 300 тисяч гривень. Удома у затриманих слідчі вилучили 2 гранати, 2 мисливські рушниці, травматичний пістолет, 10 шабель та понад 30 мисливських ножів. Наразі вирішують питання про обрання запобіжного заходу. Крадіям загрожує до 6 років позбавлення волі. Сільський тероризм. На Львівщині чоловік узяв у заручники власну дружину і погрожував підірвати односельців. Як виявилося, він пов'язаний з кримінальним світом. Більше розповість Галина Якушко. Село Лапаївка за 10 кілометрів від Львова. Один з будинків оточила поліція. Чоловік взяв у заручники дружину. На жодні перемовини не йде, погрожує підірвати бойову гранату. Було введено на території Пустометівського району план «Грім». Підтягнуто від спецпідрозділ, і після того, коли було вичерпано всі спроби мовного контакту із злочинцем, було прийнято рішення щодо силового штурму приміщення. Силовики виламали двері будинку та зайшли всередину. Чоловіка затримали. Зараз він в ізоляторі. Вдома зберігав зброю та наркотики. Сусіди кажуть, чоловік жив заможно, їздив на іномарці з водієм. Поселився тут недавно, час від часу тероризував усе село. Був випадок, що він звалився десь з чердаку, його вже тут забирала міліція, медсестра. Швидка. Казали, що забився. Через 3 дні вже появляється знову. Ну, він в нього під впливом наркотиків щось. Стріляв тут з оружия кругом, по вікнах, вікна повибивав. Страшний чоловік. У нападника 8 судимостей. Він відомий у кримінальному світі за прізвиськом Паша. Чинив розбій та навіть був засуджений до 4 років позбавлення волі. Звідки узяв гранати, у поліції з'ясовують. Експерти кажуть, дістати зброю нині не проблема. Та зброю зараз можна взяти де завгодно. Якщо хочете, якщо ми з вами домовимося, то я вам до завтра дістану гранату у Львові.
За 300-400 гривень. Це взагалі не питання. За незаконне зберігання зброї, наркотиків та погрозу вбивства зловмиснику загрожує до 7 років в'язниці. Ольга Клюєва, Галина Якушка, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львівська область. Сполучені Штати виділили 40 мільйонів доларів для боротьби з іноземною пропагандою. Про це на брифінгу заявив представник Державного департаменту США Роберт Паладіно. У Держдепі пояснили, йдеться насамперед про дезінформацію, яку поширюють на іноземну аудиторію Росія, Іран та Китай. Виділені гроші використають на запровадження технології раннього попередження про дезінформацію, аналіз уже поширених фейків та налагодження зв'язків з місцевими ЗМІ, що допоможуть виявляти пропаганду. У Німеччині триває суд над колишнім медпрацівником, який зізнався у вбивстві сотні пацієнтів. Для підсудного Нільса Хегеля це вже другий судовий розгляд. Трьома роками раніше його визнали винним у двох вбивствах та двох спробах вбивств. Тоді він отримав довічне ув'язнення. Нині чоловік зізнався у додаткових вбивствах пацієнтів під час роботи в кількох лікарнях. За словами судді, мета розгляду – розкриття повного обсягу злочинів, що тривали роками. За даними слідчих, медбрат нудився на роботі та хотів справити враження на своїх колег. Тому вводив пацієнтам коктейлі з ліків, які спричиняли серцевий напад або інше ускладнення, щоб він міг їх реанімувати. Родичі загиблих нетерпляче чекають на судове слухання. Ми вимагаємо пояснень, як і чому це сталося. А також хочемо з'ясувати, що відбувалося в контексті подій. Зокрема, чому колеги підсудного та керівники лікарень змогли таке допустити. Думаю, це призведе до ще одного слухання. Кількість жертв негоди в Італії зросла до 11. У 6 районах країни оголошено червоний рівень небезпеки через зливи та пориви вітру, які сягають понад 120 кілометрів за годину. Більш як 3 тисячі житлових будинків знеструмлені. До ліквідації наслідків стихії долучаються і місцеві жителі. Зокрема, допомагають прибирати з автошляхів повалені дерева. Франція другий день потерпає від потужного снігопаду, який призвів до справжнього колапсу в країні. У центральних регіонах близько тисячі автомобілістів опинилися в сніговій пастці. Машини намагаються витягти за допомогою вантажівок. Близько 200 тисяч будинків залишилися без електропостачання. Про постраждалих інформації немає. Синоптики прогнозують, снігопад із потужними поривами вітру та градом триватиме щонайменше кілька днів. Тепер не треба витрачати шалені гроші, аби поїхати на інший кінець світу і попірнати з аквалангом. Будапешт запрошує шукачів пригод до дайвінг-центру, який розташований просто під містом. Чим унікальний такий центр, дізнаємося від Єлизавети Журавель. Столиця Угорщини відома не лише своїми термальними джерелами. Далеко не всі туристи здогадуються про існування справжньої оази прямо під самим Будапештом. Підводна система печер Януш Мольнар, що названа на честь угорського фармацевта, стала відкриттям для любителів дайвінгу. Для британки Лаури це місце виявилося набагато цікавішим, аніж звичайний дайвінг в океані. Ми в Будапешті. Це місце просто неймовірне. Уперше печеру дослідили на початку 50-х років минулого століття. Після проведення низки досліджень археологи дійшли висновку – формування цілого підводного комплексу відбувалося протягом кількох тисячоліть. За цей час у ньому утворилася своя екосистема. Побачити риб та розмаїття водоростей – справа буденна. Загалом печера простягається на 6 кілометрів, з'єднуючи своїми лабіринтами дві частини угорської столиці – Буду та Пешт. У середині печери існує унікальна екосистема. Вона складається з організмів, які більше ніде не зустріти. Дослідження цього середовища наводить на думку, що життя на Землі може існувати і в екстремальних умовах. У 2015 році печеру перетворили на дайвінг-центр. Але зробили це не одразу. Дослідники запевняють, тунелі вивчені лише на 40%. Деякі частини лабіринтів можуть становити небезпеку для шукачів пригод. А тому в один день дозволено пірнати не більше 30 дайверам. Та й то лише після годинної інструкції. Ще одна причина таких обмежень – наше власне бажання зберегти печери такими, якими вони були багато тисячоліть тому. Робота у цій місцині не припиняється ані на хвилину. Вчені продовжують збирати зразки унікальної флори та фауни для лабораторних досліджень. А поки підводна печера ще зберігає свій первісний вигляд, туристи із найвіддаленіших країн прямують до Угорщини, аби побачити цілий світ під великим містом. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.